дома є криниця. З цієї криниці воду пити неможливо. Вона для пиття не придатна. Нею можна лише поливати город чи порати біля господарства, розповідає пані Валентина. Таку воду мають через нечистоти, які розташовані вище їхньої вулиці. Тепер там смердява страшна, пройти мимо не можна. А то вже дійшло було до того, згорів був мотор. Так вони оці очисні споруди, таку шлангу товсту, і та шланга прямо в яр, і тече сюди до нас. Раніше контролювали очисні споруди спеціальні працівники на станції. Згодом їх скоротили, а нечистоти почали зливати до яру. Відтак, під водними течіями вони дістаються криниць жителів вулиці Тясменської, показує жінка. Мало того, що смітники сюди сиплять, ніхто нічого не робить, нікому нічого не потрібно. Та ще плюс оце цій фекалії. Воно оце тут усе броде, дощі йдуть і все тече до нас на вулицю. Вирішити цю проблему не можуть протягом 3 років, каже пані Валентина. Натомість набрати питної води жінка ходить до односельчанки Альвіни Іванівни. У неї централізований водогін. Вже кілька років вона бере в нас воду. Заваля вже не один рік відколи. Да. От, а проблема, а живе аж там на краю села, вона мусить брати. Хоча звідти водопровід іде, щоб її можна було провести туди ближче. Навіть там, де дітки маленькі, люди беруть отут в селі воду, приїжджають сюди велосипедом чи чим там приїжджають і беруть того, що там майже кругом вода солона, що її не можна пити. Борис Сергійович теж житель вулиці Тясменської. У своєму обійсті буває лише влітку. Я приїжджаю, якщо пробую воду з колодця, то вона, звісно, за це час, коли відсутствує, не було туди воду, да, вона немножко не така. Вот. Потім я беру відрами, викачую оттуда, і нове поступає получше. Розповідає, через неприємний смак води довелося вирити свердловину. Пользовались чуть-чуть, да. Потім взяли, пробили скважину. Там ще через колодець, ще, значить, 8 метрів, і вода стала краще. Правда, ми її не перевіряли, щоб перевіряти. На смак, так, да, краще. От. І для поліву, собственно, там було мало води, зараз скважина, я можу поливати десь все. Про проблему з водою на вулиці Тясменській знають давно, каже голова громади Андрій Іванченко. Раніше воно не працювало і якісь кількість відходів входило в яр, ну, з їхніх слів, то ця проблема от тим, що вирішена. Проблема з водою, яка непридатна, її взагалі немає, це по селу Медведівка 80% що вирішена. Тому що в нас водогон пів села є водогону, пів села по вулицях взагалі не проведений водогон. Тобто ми з цими і з водоканала я приглашав спеціалістів, тобто треба зробити документацію, ну це все по мішала війна. О, а так от іменно, щоб було заплановано, щоб провели водогін по всьому селу. Чекати, поки проблему вирішать, місцеві не можуть. Тому більшість викопують свердловину, говорить пані Валентина. А ті, в кого такої можливості немає, як і раніше, змушені просити воду у односельців. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.